Кропивницький підтримує українських військовополонених. Такий 20-метровий банер розмістили на даху приміщення суду у центрі міста. Його власним коштом виготовили ветерани АТО. У такий спосіб демобілізовані бійці вирішили підтримати військовополонених та їхні родини. Нагадаю, зараз у полоні перебувають, зокрема, й четверо жителів Кіровоградщини. Це двоє спецпризначенців 3-го окремого полку Олександр Коріньков та Сергій Глюндер, а також моряки Андрій Артеменко та Роман Мокряк. Це не тільки моряки, яких захопили в Керченській протоці, це і ті військовополонені наші Глондар, Коріньков, це політичні полонені, які знаходяться в Росії зараз, такі як Сінцов, Клих, це кримські татари, які зникають там в Криму. Це стосується наших українців, які знаходяться зараз в полоні чи незаконних бандформувань, чи Російської Федерації.